У Черкасах на хабарі затримали майора однієї з військових частин. Він очолював фінансову службу підрозділу і відповідав за своєчасні виплати військовим, передбачені законом та уставом. Втім, керівник вирішив нажитися на своїх підлеглих і вимагав у них компенсації за те, щоб без затримок оформлювати необхідні папери. Майора ЗСУ затримали під час одержання чергового хабаря у майже 5 тисяч гривень. В СБУ кажуть, це не єдиний випадок, тож розслідування триває.